Від родин із дітьми до важкопоранених і маломобільних людей. Гуманітарна місія «Проліска» допомагає українцям залишити небезпечні міста та села, в яких не вщухають обстріли зі сторони російських загарбників. Щодня її екіпажі вивозять цивільних із прифронтових населених пунктів, ризикуючи власною безпекою. Кожна евакуація потребує окремої підготовки та спеціального транспорту. Останнім часом організація почала перевозити і речі людей, щоб вони могли розпочати життя на новому місці без втрати найнеобхіднішого. Це можуть бути мобільні групи населення, це можуть бути сім'ї з дітками, це можуть бути, тобто у нас там евакуація ще поділяється на 5 підвидів евакуації. Це евакуація немобільних, поранених, важкохворих, тобто маломобільних групи немобільних людей за допомогою швидкої допомоги в супроводі медичного персоналу, де ми там забираємо людини з точки А, де її треба забрати, і веземо до точки Б, де вона, куди їй потрібно, або там в заклад стаціонарного догляду, або до родичів, або в лікарню. Таким маршрутом. Це можуть бути і евакуації такі масові автобусами, це можуть бути мікроавтобусами, там де вже безпекова ситуація не дозволяє, броньованим транспортом, там де зовсім небезпечна зона. Так, і зараз у нас близько місяця назад ще запустилася така опція, як евакуація родин з їхніми речами. Переважно заявок дуже багато, але переважно ми намагаємося відпрацювати там, де сім'ї з дітьми виїжджають на нове місце проживання з небезпечних зон, тобто це такими вантажівками 3 тоннами, 5 тоннами, де у людей забираються повністю їх весь будинок. Робота гуманітарних місій дедалі більше ускладнюється через розвиток російських ударних дронів. Якщо раніше небезпечною була лише прифронтова зона, то нині під ударом опинилися дороги та населені пункти на десятки кілометрів від лінії фронту. Через це припиняє працювати громадський транспорт, а гуманітарники запускають безкоштовні соціальні маршрути. Зараз дуже сильний розвиток відбувся дронів Middle Strike, тобто середнього радіусу дії. Це керовані в реальному часі БПЛА «Молнія», які там вже до 40-45 кілометрів атакують, в тому числі і АЗС, і автомобілі, і маршрутки, і автобуси, і іншу логістику на трасах і дорогах, тобто і вантажівки, і так далі. Небезпека набагато збільшилась на сьогоднішній день в зоні від 0 до 50 кілометрів, навіть на цьому участку другої лінії, про яку я кажу, від 20 до 45-50 кілометрів, де перестав ходити регулярний транспорт, перестали ходити електропоїзди. Через відміну приміських поїздів села лишилися без регулярного транспорту. У нас звідти дуже багато запитів там на соціальні автобуси. Це один також з наших ще напрямків роботи, де перестає ходити регулярний транспорт, але люди залишаються в населених пунктах. Ми запускаємо соціальне транспортування безкоштовно від нашої місії. Втім, після евакуації людей необхідно ще десь поселити. Саме тому «Проліска» займається не лише перевезенням, а й ремонтом гуртожитків та інших комунальних закладів, де можуть проживати переселенці. Адже відсутність житла досі залишається однією з головних причин, через яку багато людей відмовляються покидати свої домівки та живуть під обстрілами. Наша місія також здійснює, крім евакуації, ще й ремонт та облаштування місць тимчасового проживання, об'єктів соціального житла. Якщо дивитися, з 2022 року ми приблизно надали допомогу на 1 мільярд гривень, приблизно 500 закладам. В основному це заклади комунальної форми власності або державної форми власності, тобто заклади освіти колишні, гуртожитки, в
яких облаштовані місця тимчасового проживання. І таким чином ми допомагаємо створювати місця, ремонтуючи ці заклади на інституційному рівні, надаємо державі підтримку для того, щоб вони розміщували далі евакуйованих людей. Бо головна перепона, чому люди не їдуть, перше, що вони кажуть, а де ми будемо жити. Тому дуже важливо на цьому треку також, щоб і держава, і гуманітарні організації думали наперед і створювали для евакуйованих місця, щоб це були якісь окремі кімнати з меблями необхідними, з ремонтом, з обладнанням для того, щоб люди там могли проживати. Щомісяця гуманітарна місія вивозить тисячі людей із 8 прифронтових областей. Найбільше звернень зараз надходить із Донеччини, де російська армія активно застосовує авіабомби та дрони. Зростає кількість евакуацій із Дніпропетровщини, а також прикордонних районів Сумської, Чернігівської, Запорізької та Херсонської областей. Дуже активно пішла евакуація з Шахтарської громади, з Васильківської громади Дніпропетровщини, з Дубовиківської громади. Тобто це громади, які межують з Донецькою областю та з Запорізькою областю з другої сторони. Там також ворог дуже інтенсивно застосовує дрони різних типів. Якщо Шахтарська, то траса повністю контролюється ворожими дронами, молніями на глибині там 40-45 кілометрів, і по трасі знищується просто все, що їде. Там бензовози, машини пошти, продуктові автомобілі і так далі. Через це життя в населеному пункті досить небезпечне і дуже проблемно туди заїхати. І паралельно з цим ще по Васильківці застосовуються каби, і по ряду населених пунктів Васильківської громади, Дубовиківських громад і так далі. Щодня сотні екіпажів гуманітарної місії працюють поблизу лінії фронту. Однак для безпечної евакуації людей критично не вистачає броньованого транспорту та сучасних засобів захисту від дронів. Саме це, за словами керівника місії, сьогодні може врятувати життя як волонтерам, так і цивільним. Основна у нас потреба, вона полягає в броньованому транспорті, тому що на сьогоднішній день ми дуже слабо забезпечені броньованим транспортом. У нас з'явилась перша броньована автівка, і вона, на жаль, прожила 10 днів на Донецькому напрямку, була уражена FPV-дроном в Дружківці, але в цей раз, на початку червня якраз, в цей раз, слава Богу, ніхто не постраждав і не загинув, не серед наших підопічних, ні наших членів екіпажу, тому що автівка була броньована і витримала удар, але вона відслужила всього 10 днів. Автівка – це сьогодні розходний матеріал, і зараз ми знову не маємо жодної броньованої автівки. У нас є там погодження на закупівлю нам ще 4 автівок, але дуже довгий срок їх виготовлення, ми чекаємо на їх поставку, але це дуже мало.